Історико-культурологічний проєкт «Православні храми Слов'янщини» презентували студенти Слов'янського коледжу Національного авіаційного університету. Ексклюзивні друковані видання у єдиному екземплярі розповідають про 5 храмів Слов'янська та району. Автор ідеї – натхненник та організатор, викладач історії Людмила Поух. Ми зі студентами Слов'янського коледжу Національного авіаційного університету обсудили указ президента України Віктора Януковича о том, що 2013 год будет юбилейным. Мы вместе со всем украинским народом и православным миром готовимся отмечать славную дату. Розробка проєктів та їх виконання тривали протягом 7 місяців. Досліджували історію виникнення давнього Свято-Воскресенського храму, в якому побував у 1890 році відомий священник Іоанн Кронштадтський. Дізналися, що історія Свято-Олександро-Невського собору триває з 1895 року. Храм Святого Духу на площі міста продовжує славу Свято-Троїцького собору, який побудований ще у 1841 році, та молодих храмів, побудованих вже в нашому столітті – храм Серафіма Саровського, що в мікрорайоні Черевківка, та Долинського Свято-Георгіївського скита. Людмила Пух залучила до наукової праці 15 учнів коледжу, організувала конференції, спілкування з духовниками, походи. Кожен з учасників був захоплений вивченням історії, добував цікаву інформацію, робив певні висновки. Я отримала нові знання, я отримала нові враження, я почала захоплюватися історією хрещення. І я з цікавістю почала відноситися до віри, віри в Бога. Іоанн Ростов, учасник проєкту, приїхав навчатися до Слов'янська з Харциська і несподівано для себе відкрив багатство історії нашого краю. Про православну віру знає не щуток. Я православний, тобто мої батьки православні, тобто мені це цікаво, це мені близько. Захід відбувся саме 24 липня, в день рівноапостольної княгині Ольги. Запрошене духовенство міста та району було приємно вражене плодами праці студентства. Здесь вот именно в комплексе идет и образование, и воспитание. Вот. Поэтому я очень тронут до глубины души вот такой творческой деятельностью и педагогического коллектива колледжа, и учащихся. Вот. Из них вырастут, я думаю, настоящие православные христиане вот, и настоящие патриоты нашей Святой Руси. Керівництво міста не залишило поза увагою ініціативу юних патріотів історії Слов'янщини та їх керівника. За розробку та підготовку проєкту на групу студентів очікує подарунок від мера та навчального закладу. Наступного тижня на декілька днів вони поїдуть до столиці православ'я Київської Русі – Києва. Сьогодні необхідно таких дітей підтримувати. Ось такі проєкти необхідно підтримувати. Патріотизм сьогодні дуже важливий. Я говорила, що сегодня мы решили, что наш город должен жить под таким брендом, под таким понятием, как «Мой город, моя семья». Юні науковці мають намір продовжити роботу над обраною темою, щоб надати можливість як можна більшій кількості людей насолодитися скарбами духовності Великої Київської Русі.